Трансформація. Ось наша тема основна, напевно, друга після посівної, адже ж зараз найгарячіший час, мабуть. 100%. От. І давайте з цього почнемо. Як ви відповідаєте на ті виклики, які сьогодні має агрокомплекс? Я розумію, що ви, як компанія велика, системна, структурована, не маєте проблем з тим, щоб негайно десь бігти шукати добрива або диспаливо, оскільки і диспаливо, і добрива зараз мають не ринкову ціну, а ціну панічну. От. Як у вас з цим? Ну тут насправді якраз елемент планування і довгострокового планування, він ключовий, тому що виробництво максимально якісно спрацювали команди, на мою думку, як виробнича, яка змогла сформувати потребу рано ще влітку минулого року, і департамент закупівель, який зміг цю потребу реалізувати, купити всі ресурси, які нам були потрібні, теж дуже рано. Плюс ми паралельно відмовились на 99%, скажімо, від сухих добрив, і ми повністю перейшли на рідкі. Це КАС як ключове азотне добриво. Там, де в нас є потреба, наприклад, єдина в нас може бути потреба по внесенню селітри, це якщо пшениця з зими вийшла слабкою, їй потрібен швидкий нітратний азот, ми якусь площу, але там уявимо з 15 тисяч, це десь 2 тисячі цього року пшениці, яка потребувала перше внесення селітри. Це невеликі об'єми. Решта – це КАС плюс РКД припосівне. І ми, відповідно, під цю стратегію ми за 2 роки збільшили ємності зберігання. Ну, я зараз не скажу точну цифру, але якщо в нас було там на 15% у 2023 році ємності зберігання, то зараз ми закриваємо майже 70% річної потреби в касі. Відповідно, це дає змогу вам купити рідкі добрива по адекватній ціні рано і не залежати. Тому що в будь-якому разі, якщо ми зараз навіть заберемо ось цей психоз по Ормузькій протоці і вплив на добрива глобальний, то у вас все одно є тренд, коли вам потрібно купувати. Тобто весною, коли ти купуєш, це завжди плюс 10, плюс 15% до тієї вартості, ніж ти купиш рано, там в кінці осені або на початку зими. Тому це така стратегічна історія, яка просто попала, знаєте, тут настільки все динамічно змінюється, і казати, що от ми знали, що почне США воювати з Іраном, це абсолютно не так. Ми просто стратегічно для себе будували модель зберігання і закупівлі таким чином, щоб мати ресурси рано, задовго до початку основних польових робіт. Те ж саме з пальним, ємності були завантажені на 100% до здорожчання, відповідно, запаси, які нам потрібні, ми проходимо посівну без проблем і фактично проходимо до початку жнив озимих. Далі будемо бачити, але далі це вже буде новий цикл, і я думаю, що якось commodities мали би збалансувати цю собівартість, можливо, не повністю, але хоча б частково. Ну, тобто ви перебуваєте далеко за Ормузькою протокою. Ну, це нас, звісно ж, тисне і там морально тисне, тому що все одно прийде та межа, коли ми почнемо купувати вже по нових цінах. Але по старому врожаю, по врожаю озимих, все нормально. Чи не здійснювали ви якихось, я не скажу панічних, але оперативно-блискавичних дій відповідно до змін у світовій кон'юнктурі, у світових настроях? Насправді тренди ж ці зберігаються, і вони зберігаються ще від початку торгової війни США з Китаєм, коли ми фактично Китай, як основний ринок збуту кукурузи української, він поступово починає закриватися. І вони минулого сезону купили там взагалі якийсь мінімум з України.
Хоча до того це був один з основних ринків. І зараз відбувається така історія, що Штати, відповідно, це теж був величезний ринок для США, для ринку кукурузи, Китай. Зараз, оскільки цей ринок для них теж відпав, вони виходять, там, починають заміщати певні ринки. США з кукурузою, частково з соєю, і Бразилія активно починає продавати свою сою, теж заміщаючи США, продаючи на той самий Китай. Відповідно до цього ми просто, враховуючи ці ризики, враховуючи рентабельність кукурузи і рентабельність сої, ми просто планово розуміли, які в нас будуть щорічно, саме, бо це насправді дві найбільш проблемних з точки зору експорту культури, з точки зору саме коливання ціни. Плюс до кукурузи додається ще собівартість в вигляді азоту, який буде теж коштувати там, ну вже сьогодні карбамід, якщо я не помиляюсь, там за 45 тисяч, і це ще не кінець, напевно, якщо ця ситуація не зупиниться. Якщо ми говоримо про пшеницю, тут ви маєте для себе прийняти рішення, тому що це попередник під ріпак, і варіантів особливо немає. І цю культуру треба рахувати з ріпаком в двохрічній перспективі, і тоді це там середня дохідність, а не рахувати пшеницю, рахувати ріпак окремо, казати, от ми класно заробляємо на ріпаку, на пшениці нічого не заробляємо. Це те, без чого ріпак неможливий. Соняшник стандартно найрентабельніша культура останніх років, принаймні в нас. Але знову ж тут лімітовано все сівозміною. Ви не можете, коли у вас особливо насичена сівозміна соняшником, ріпаком і соєю, ви не можете дійти до точки неповернення з склеротиніозом, тому що вже багато хто награвся, і є приклади, коли втрати там, по тому ж самому соняшнику сягають 50%, особливо коли це рік дощовий. Відповідно, тут ви сівозміною коригуєте. Решта ви балансуєте, соя, кукуруза – це ті дві культури, на яких ви можете там збільшувати, зменшувати площі або якось більш логічно структурувати сівозміну в залежності від викликів, які сьогодні є. Ну, з іншого боку, пшениця зараз досить тривалий час має ціну за 200, і я не думаю, що це... Новий врожай теж вже торгується на рівні там, 220 ФОБ, що при поточній логістиці перевалці десь $190 X-Works, і це досить непогана ціна, але я впевнений, в сезон, особливо на продовольчу пшеницю, буде зростання. Вже біржі Євронекст там відкривається вже рівнями 240 плюс на вересень місяць. Тому тут має ж бути наша відповідь аграрна, звичайно, на здорожчання диспалива. Я думаю, що воно буде балансуватись. Єдине питання, наскільки цей паритет в собівартості і вартості commodities, він буде близький один до одного. Це ключове питання. Але пшениця непогано виглядає. Потенціал сьогодні, за виключенням північних областей, де було мало снігу і були морози до 30, там є багато пошкоджень по пшениці, по ріпаку. Решта, наскільки мені відомо, виглядає в Україні пшениця досить непогано. Скажіть, що ви вже засіяли і що у вас планується найближчим часом? Ми активно почали сіяти соняшник. Ми починаємо з півдня завжди, тому що там є певні передпосилки, там завжди температура плюс 2-3 градуса тепліше в порівнянні з Київщиною чи Вінниччиною. І вони за 2 дні закінчать посів соняшнику, у них там 6 тисяч гектарів, вони фактично досівають. Західний кластер Вінницький, їм на 4 дні залишається посіву соняшника. Тобто вони майже 7 тисяч гектарів вже там посіяли. Центр сіє, але центр тільки зайшов, був сильно перезволожений ґрунт і не було прогрівання якісного. Північ теж тільки зайшла, на півночі в нас цього року з'являється соняшник вперше. Якраз через, на нашу думку, невисоку рентабельність кукурузи, яка буде в цьому сезоні. Там нам потрібно було поборотися з ваточником активно в попередніх культурах, і зараз повертається на північ соняшник. Далі паралельно ми починаємо сіяти кукурузу і сою. Кукурузи відносно небагато, в межах 10 тисяч, там 9 з копійками. І небагато сою ми значно зменшили через ось ці теж коливання
коливання з EUDR, то приймає, там Європейський Союз директиву EUDR приймає, не приймає, і ми так трохи бачимо в сої на сьогодні ризики. Тобто основний акцент – це озимі олійні, ярі олійні, соняшник і вже по залишковому принципу, як вимагає того сівозміна, кукурудза і соня. Ну, а взагалі ваші очікування особисті від року? Я навчився, знаєте, це дуже Я знаю невдячна вашу, справа. Я знаю вашу прихильність до стоїцизму, але... Це дуже невдячна справа прогнозувати результат в аграрному бізнесі, тому що я бачив такі катаклізми такого рівня, коли ти бачиш потенціал, все класно, все розвивається, все суперово, а потім в травні місяці хтось просто кран перекриває на 4 місяці, і ти бачиш, як цей потенціал починає падати вниз. Ми це бачимо, до речі, останніх 2 роки на півдні все зробили якісно. Топ-команда, яка розуміє, що робити, як робити, агрохіманалізи, там, вимірювання ущільнення, вже новітні технології, все на старті, все класно, супер виглядає, далі 60 градусів на ґрунті впродовж місяця фактично, і ти бачиш, що цей потенціал лізе вниз. Сьогодні, якщо ми говоримо, я люблю аналізувати поточну ситуацію. Я не люблю дивитися вперед, бо зазвичай, коли ти дивишся вперед, потім починаються якісь проблеми. Сьогодні в нас на півдні запаси вологи більші, ніж на Чернігівщині. Тому що був сніг, були дощі восени, там вже відносно структурований ґрунт, де ми залишаємо велику кількість решток, яка проводить цю вологу і вона не змивається. Тобто там сьогодні є поля, де 200 плюс міліметрів доступної вологи, такого не пам'ятають вже дуже давно. І навіть ті водойми природні, які вже були майже висохлі минулого року, вони сьогодні наповнені водою. У нас є поля, де вода стоїть просто на полях. На півдні досить все потенційно. Ну, нарешті кластерів абсолютно теж на сьогодні у нас є волога. Ми пройшли ті заморозки, які були тиждень тому, було до мінус 4 опускалась температура, ріпак ніби переніс нормально, пшениця перенесла. Південь, в тому числі по півдню, по Новоархангельську було до мінус 5 навіть місцями. Є в прогнозі наступного тижня ще певне пониження, ну там показує плюс 2, але швидше за все може бути якась невелика мінусова температура, але поки все виглядає ніби непогано. Минулого року просто теж все непогано виглядало, а потім в цвітіння було мінус 7 морозу, і це все непогано перетворилося в недобір врожаю ріпаку. Але, знаєте, тут принцип ключовий, ти не маєш на це взагалі ніяким чином там опиратись і звертати увагу, ти маєш робити все правильно, результат по виконанню тих операцій має бути повторюваним, і тоді, яка б не була погода, ти все одно будеш в кращій позиції, ніж ти будеш дивитись і казати, давайте цього не будемо робити, тому що а ось там погода погіршиться і не доотримаємо результат. Треба все робити чітко. Отже, ми пройшли розділи по той бік Ормузької протоки, пройшли розділи Північний соняшник і плавно підходимо до теми трансформації, оскільки компанія перебудовується, оскільки компанія змінюється, і це, напевно, відтворення принципу «змінюючись, ми перемагаємо». І я просто хочу тут по ходу розмови зазначити кілька моментів. Перше, це що коли ви говорили про якісне забезпечення ресурсами, ви говорили, що це команда. Коли ви говорили, що трапляються випадки, коли все так, пропало, це вже вищі сили. Є помилки, безумовно, технологічні там, і людські, але це настільки складний технологічний бізнес, який є залежний від величезної маси чинників. Всі можуть помилятись. Питання, наскільки люди вміють робити висновки з цих помилок. Наскільки є дуже простий принцип, насправді.
І я його намагаюся диктувати, навіть не диктувати, рекомендувати виробничій службі, коли ти бачиш помилку на ранньому етапі, і ти її не приховав, а сказав, що ця помилка існує, ти, як мінімум, розділив відповідальність на ширше коло осіб. І я в тому числі розумію, що ця проблема існує. Якщо ми разом, і тут ми вже приймаємо рішення разом. Ти не сам його приймаєш, і немає нічого поганого в тому, що немає людини, яка знає все на світі. І є чинники, які настільки накладаються один на один, що іноді ти з цим не працював, не стикався, і ти конкретно не розумієш, як з цим працювати. Тоді людина має сказати, в мене є проблема, я її не можу вирішити. Він, як мінімум, знову ж, поділив відповідальність, плюс колегіально ми вже приймаємо якесь рішення. Якщо це рішення було прийнято неправильно, то ти з себе зняв відповідальність і вже відповідальний, наприклад, я, або Ванчуляк, як директор з виробництва, або ще хтось. І це ключове, насправді, багато хто пручається, далі намагається там щось сховати, для того, щоб це з часом саме по собі вирішилось, але так не працює, тому що вже кількість інструментів моніторингу, вона настільки велика. Плюс я люблю змінити офіс на поле. Це там дуже сильно розвантажує, коли ти бачиш природу, результати своєї роботи в дуже короткочасній перспективі. І ти все одно щось помічаєш. Люди вже починають розуміти, що краще сказати, тому що всі помиляються, але знову ж ти розділяєш цю відповідальність. Безперечно, є помилки, є певні підходи, які під час там, вже практичної роботи ми розуміємо, що от вони або еволюціонують в щось інше, або ми розуміємо, ми не займаємося самодурством, ми розуміємо, що на якомусь етапі от було потрібно так робити, далі приходить наступний етап, і в цьому наступному етапі ти вже маєш дещо змінювати. Там, агрегати, підходи, плюс агро настільки технологічний бізнес, що є речі, які вчора працювали, вони вже сьогодні, їм є альтернатива. Є топ-кат, уявимо, який дозволяє вам лущення робити просто з колосальною продуктивністю, з мінімальними витратами там, в 2 літри на гектар. Сьогодні при поточних цінах на пальне це ж класна альтернатива, а цієї альтернативи ще там, кілька років тому не було. Були класичні лущильники. І постійно щось змінюється, постійно є якісь рішення, які впливають якісно на ефективність агробізнесу. І цим цікавий цей напрямок, тому що тут немає станків, які мають певний ресурс роботи, і ти маєш його випрацювати до моменту якогось там оновлення. Тут все дуже динамічно, і плюс, знову ж, ми маємо величезну конкуренцію на ринку персоналу. Ми маємо тиск з усіх сторін, ми маємо світові якісь тренди, маємо війну в країні, але тим не менше, навіть в цьому середовищі треба змінюватись активно. Треба шукати шляхи. Я вам хочу сказати, що те, що я бачу, ось цей тренд боротьби за ефективність, собівартість, він буде тільки посилюватись. Тому що був 21 рік, коли були надприбутки, ніхто взагалі там не рахував абсолютно нічого, а потім прийшла повномасштабна війна, яка дуже різко всіх опустила на землю, і всі зрозуміли, ось мої недопрацьовані $50 на гектар іноді в ефективності можуть бути просто визначальним чинником, чи компанія прибуткова, чи збиткова взагалі. І це далі буде тільки посилюватись. Ми купували КАЗ по 20 тисяч гривень, він сьогодні вже там перевалив за 35. Пальне, яке було по 50, сьогодні вже оптова ціна 82-84 гривні. Оця боротьба, оцей тренд на ефективність. Чи він нескінченний? До якогось моменту ви ресурси в будь-якому разі вичерпаєте, да? І просто навіть не так. Ті об'єми доданого результату, вони просто будуть зменшуватися. Тобто ви берете ключові якісь напрямки, де є найбільший ефект від ефективності, вибираєте їх максимально, тому що результат для бізнесу буде максимальний саме від них. А далі ви вже починаєте, знаєте, як
хороший годинник, або механізм, який просто потрібно іноді десь легенько регулювати. Але до того часу ще дуже багато роботи. І в багатьох компаній насправді на ринку ми максимально технологічні, якщо ми там є змога іноді побачити, як працюють європейські компанії, і вони до певних речей ставляться менш прискіпливо, ніж ставимось ми вже в Україні. Так, європейський агробізнес, він значно більш захищений порівняно з українським, і тому може собі дозволити якісь речі зробити пізніше, ніж це робимо ми. Але все-таки повернемося до трансформації. Компанія змінюється на марші. Тобто ви не припиняєте інтенсивної діяльності, і в цей час відбуваються зміни. Як це позначається на тій же ефективності? І які саме зміни ви плануєте здійснити цього року? Це комплексне питання і комплексна, напевно, відповідь. Були якісь ключові напрямки, де ми розуміли, що ми неефективні. Кількість людей на 1000 гектарів, собівартість по тим чи іншим культурам, врожайність при однакових затратах. Ми робили бенч і продовжуємо робити, як на платформі AgroHub, так і з деякими компаніями робимо внутрішній в регіонах присутності. Ми для себе виділили якісь ключові напрямки, знову ж, які дадуть найбільший ефект без втрати керованості і без втрати ось цього масштабу, уявимо так. Були якісь речі, південь, наприклад, не працювали вночі взагалі трактора, працювали в світлий час доби. Чому? Через реби, через обстріли. Це ще було задовго до ребів, так звикли працювати. Отак цей кластер працював. Просто тільки в світлий час доби. Боялись механізатори працювати вночі з такою технікою. Зараз всі працюють цілодобово. Відповідно, У нас були якісь ключові речі, які ми мали досягнути. Тобто механізатори боялись працювати в нічний час. Пошкодити техніку? Там якісь різні були причини. Я не знаю, так склалось. Конкретно на тому кластері так склалось. Оприскувачі ще якось півбіди працювали вночі. Ґрунтообробна техніка, посівна техніка працювала тільки в світлий час доби. Була величезна кількість складів, які було потрібно оптимізувати. Тобто були об'єкти не тільки складів, об'єкти інфраструктури, які на кластері не використовувалися, але ми несли витрати у вигляді заробітних плат на охорону, орендної плати, електроенергії, ще якихось речей. Таких об'єктів було більше 140 штук сумарно. Сьогодні їх дещо більше 20 в компанії. Тобто це ось такий результат, ми його для себе ставили, що має бути в 2024 році така кількість, в 2025 така, в 2026 по завершенню цього проєкту ось така. Це абсолютно ніяк не впливає на... Це просто інша модель роботи. Тобто у вас техніка не розкидана вся по кластеру, а вона зберігається, є якісь проміжні участки або зберігання, або якщо ми бачимо, що дощ незатяжний, то його техніку охороняють, пломбують, охороняють механізатори на місці, або Служба безпеки допомагає в цьому, і вона не їздить по всьому кластеру. Були речі навіть ті ж самі, про це можна дуже багато говорити, але я спробую якось саморайз зробити цього всього. Наприклад, не було технічок, тобто автомобілів технічної підтримки, і техніка була змушена при поломці їхати на тракторну бригаду. Дуже часто це 20-30 кілометрів в одну сторону. Ви втрачаєте прямі якісь ресурси в вигляді пального, плюс ви втрачаєте час, коли ця техніка могла б зробити роботу в оптимальні терміни. Зараз це все ремонтується на полі, відповідно, ефективність техніки збільшується. Та ж сама оранка. Я не кажу, що я адепт якогось стриптілу чи ноутілу. Абсолютно не так. Ви просто маєте для себе зрозуміти, це нормально, бачите. Той, хто пропагує щось відмінне, я ж
проповідник, щоб щось комусь пропагувати. У нас є реалії, в яких ми були, починаючи від того, що була лімітована, обмежена кількість техніки, і замінити всю одразу ми просто не могли. Я не міг піти до акціонера, сказати, дайте мені $50 мільйонів, бо от я прийшов, зараз я вам все покажу, як тут все має бути. Тобто були якісь речі, які були чимось лімітовані, відповідно, ми для себе зупинялись на тих чи інших технологіях. Були якісь проблеми, які потрібно було вирішувати, зокрема ось цими глибокорозпушувачами. Після аналізу пенетрометрами з прив'язкою до GPS-координат ми зрозуміли, що є ряд полів, де є плужна підошва, яка роками формувалася, яка не дозволяє волозі рухатись капілярно вверх-вниз, а вона так само має рухатись. Відповідно, потрібно було цю проблему зняти. Далі, коли ми її зняли системно, ми розуміємо, що в нас перелік агрегатів може бути іншим з часом. Ми можемо переходити в більш широкозахватні, в якісь моделі, наприклад, того ж самого Вадерштат Опусу, який дозволяє картографувати глибину обробітку і закидати вже на трактор карту глибини, і агрегат автоматично буде ці всі речі пропрацьовувати. Тобто постійно щось потрібно. Є певні етапи, в цих етапах працює ось ця історія, в цьому етапі ти вже маєш дещо перебудовуватись, в кінцевому етапі буде якась інша картина, але ця картина знову ж буде змінюватись в залежності від того, що відбувається в світі, що відбувається в агро, яка ринкова кон'юнктура, на яких ви культурах. Хто його знає, можливо, ми через 5 років бавовну всі будемо сіяти і робити з неї порох. Це ж, знову ж таки, такі напрямки можуть з'являтися. І там знову ж потрібно буде на щось. Я насправді сумніваюся в цьому, можливо, якась частина. Але ви маєте постійно бути в процесі пошуку. Ви, по-перше, самі себе маєте піддавати постійно сумніву і те, чим ви займаєтесь. Тому що якщо ви будете... Я, наприклад, не кажу, що от ми тут робимо єдино правильні речі. Ми робимо ті речі, які підходять під конкретні умови, під конкретні задачі, проблематику, умови ринку і все інше. В когось це може бути, будь ласка, оранка, не оранка, ще якісь речі. Хоча, на мою думку, це вже певний архаїзм. Все-таки. Ви дуже багато речей сказали, в яких може застосовуватися штучний інтелект. Тобто, знов-таки, у вас є дуже цікавий і дуже просторий аспект розвитку. А друге, дуже багато речей, які ви говорите, вони абсолютно тактичного рівня. Тобто ви деталізуєте процес просто до... Звичайно, до тактичного. А насправді, дивіться, будь-яка стратегія без тактичного виконання її на місцях... Я думав, ми будемо говорити про Колінза, good to great і так далі, від хорошого до великого. Це була база, тому що абсолютно правильно, ключове рішення – це посадити правильних людей в автобус. Якщо ви цих людей правильних не посадили, як пише Колінз, то, в принципі, будь-що, що би ви не придумали, якщо воно тактично неправильно реалізовано, дивіться, я бачив мільйон прикладів, коли люди пороли якусь технологію на місцях, тому що їм це було незручно. Тобто, глибоке рихлення – це не просто ти приїхав агрегатом, там щось зробив. Ти маєш найняти правильні комбайни, які вам зроблять правильне подрібнення, розподіл решток, бо інакше, якщо ви цього не зробите, у вас ця технологія не буде працювати. І ви скажете, ось бачите, як купи горне глибокорозпушувач, не можна цим працювати, треба орати далі. Тобто є багато речей, які потрібно якісно виконати саме на тактичному рівні. А будь-яка стратегія, вона без правильного виконання, вона не має ніякого сенсу. Ми можемо намалювати сьогодні, що ми там в космос через 10 років полетимо, але для цього нічого не робити, або фейлити якісь кроки і сказати, ось бачите, стратегія була некоректно побудована. Тобто, з ваших поглядів, стратегія йде саме знизу, від посадки в автобус, абсолютно, а не згори, абсолютно. Дивіться, де люди бачать весь горизонт. Ми маємо бачити весь горизонт,
Але підлаштовувати, тобто стратегія ваша глобальна має бути побудована без відриву від виробництва прямого на місцях. Бо якщо вона відірвана, вона має бути 100% там, вимогливою, націленою на якийсь результат, можливо, навіть вищий, ніж ви можете показати, але вона має бути без відриву на місцях. Ви маєте, безперечно, знайти вже на місці проповідників цієї технології, які будуть забезпечувати її реалізацію, там, стратегії цієї конкретно, якщо ми говоримо про технологію, бо ключова складова насправді агробізнесу – це технологія і те, як ви можете повторювати результат. Бо чинники завжди зовнішні різні, вам потрібно максимально досягнути там, максимальної повторюваності. І якщо це йде з відривом від людей на місцях, якщо люди не розуміють, там щось в Києві собі запланували, якесь бачення, а люди не розуміють взагалі, куди вони йдуть. От вони будуть йти, кожен буде йти, виходячи від свого власного уявлення цієї стратегії. Тому що вона відірвана. Ви будете говорити, я хочу 8 тонн пшениці, там, уявимо зараз, чи $300 з гектара чистого прибутку. І кожен буде уявляти це по-своєму, бо ви їм її не деталізували. Ви не деталізували, що ви хочете, якими інструментами, за що вони відповідальні, що вони за це отримають в кінці кінців. Оце все ось так працює. Бо інакше я бачив приклади, коли стратегія, там, стратегічне якесь планування і тактичне – це були абсолютно різні речі. І люди не розуміли, що відбувається. А одне без іншого воно не може працювати. Не можна досягнути конкретного результату, коли у вас не синхронізовані ось ці дві стратегії. Я не встежив, чи ми відповіли на запитання, до якого, які етапи трансформації ви хочете здійснити цього року. А ми продовжуємо, дивіться, насправді ми продовжуємо, це така п'ятирічна стратегія, яка була побудована з самого початку, тобто ми говоримо, що в нас є ключові показники. Ключові показники – це net profit з гектару, показник рентабельності капіталу, показник вже прямий виробничий – це кількість людей на 1000 гектарів і цільова їхня заробітна плата. Ми не ставимо для себе ціль просто оптимізовувати людей. Ми ставимо ціль оптимізовувати людей правильно і підвищувати рівень доходу тих, хто залишається в компанії і йде далі. Це кількість проходів техніки по полю і використання певних агрегатів. Там він дещо еволюціонує до того, що ми на півдні бачимо там одну стратегію, ми будемо розширювати площі під ноутілом, далі залишатись на вертикальному обробітку, ще якісь речі. Є ключові фінансові цілі – це кредитний портфель, який не має перевищувати якусь кількість річної EBITDA до кредитного портфелю. Є там показники, за які ми постійно оцінюємо, є NPS, тобто як люди задоволені тим, що в компанії відбувається, там клімат будуємо. Тобто є насправді, бо ми зараз більше говоримо про виробництво, але крім виробництва є ще якісь речі. Це привабливий бренд роботодавця. Де ми себе бачимо по привабливості на рівні там, з бенчами ринку, з Кернелом, з тим самим там, МХП, ще з рядом компаній, в яких привабливо людям працювати, і вони себе хочуть асоціювати саме з цією компанією. Бо вже на сьогодні недостатньо новому поколінню просто платити гарну заробітну плату, платити бонуси, вони хочуть бути причетні до чогось більшого. Або мати якісь певні умови, які виходять вже за межі просто там, прямої компенсації. Ми бачимо стратегічне розширення земельного банку, і якщо у нас все вийде, я впевнений, все вийде, в кінці року можна буде поговорити про цю ціль, наскільки вона досягнена. Бо на сьогодні є гарні передпосилки для цього. Ми далі продовжуємо розвивати тваринництво як окремий бізнес-юніт, тобто ми концентруємо ферми, які в нас були розосереджені в Київській, Чернігівській і Вінницькій областях. Ми будемо концентрувати це все на Вінниччині, створювати там якісніші умови
для утримання ситуація тварин. з молоком трошки... Ситуація з молоком у нас Покращується? ситуація насправді не сильно покращується, вона десь на тому ж самому рівні залишається. Провалився ринок молока досить глобально, але в нас невисока собівартість і досить непогані надої. Ми їх там Не пам'ятаєте, яка? Ну, собівартість в межах 12,8 за літру. З останнього PNL, який я бачив, ну там близько 13 гривень за літру. 12,8, 12,9. Ну, це чудово. Це непогано. Це дозволяє вірити в цю галузь. Я насправді в неї вірю. Дозволяє принаймні не різати корів. Так. Але, безперечно, ця галузь потребує державної підтримки в тому числі. На сьогодні, крім там дешевих кредитів, ця галузь сильно не підтримується, а вона насправді важлива і вона дозволяє, тваринництво дозволяє генерувати більше робочих місць, ніж рослинництво, якщо ми говоримо про масштаби однакові. Так. Тому Тим більше в масштабах великої компанії там у вас постійно буде скорочуватись кількість робочих місць в рослинництві. Да. А в тваринництві ми її можемо зберігати. Плюс цю галузь треба знову ж таки рахувати в синергії з рослинництвом, оскільки органічні добрива і компостування, ми запустили компостування, до речі, на Вінниччині цього року, продовжуємо цей проект на Чернігівщині, потім вся техніка переїде на Вінниччину. Компостування в довгостроковій перспективі в тому ж числі дає вам змогу зменшити навантаження хімічне на ґрунт, менше використовувати мінеральних добрив. Тобто тут є певна синергія. Якщо ми говоримо про майбутнє, то на базі тваринництва, рослинництва гарно лягають проекти по біоетанолу, біогазу. Якщо забрати певні обмеження по біоетанолу, які на сьогодні існують, там квота експортна, то в такій вертикально інтегрованій системі ці напрямки дуже-дуже непогано, в принципі, себе на перспективу показують. І ми теж туди дивимось на перспективу. Тим більше, що там є якби певні люди, які вже пробивають цю дорогу і зараз набивають якби собі шишки. Можна за ними дивитися і цьому досвіду теж потрібно вчитися 100%. Так, ну що, залишається побажати вам успіху на посівній. І здобуття тих результатів, які хоче бачити ваш акціонер, і яких хочете бачити ви, яких хоче досягнути команда. Це складний, але дуже цікавий шлях. Я вам бажаю успіху. Дуже вам дякую. І останнє питання окреме. Ваша медійність. Ви зараз в багатьох рейтингах в топі, там топ-50 і так далі, і так далі. Всі за вами ходять, всі у вас щось розпитують, всі вас кличуть на конференції виступати. А як ви до цього ставитеся? Дивіться, я до цього ставлюсь дуже просто, що ми говорили за бренд роботодавця, я саме це асоціюю з цією метою. У мене немає... Я відверто скажу, я примушую себе дуже часто в цьому приймати участь. Я сподіваюся, не в бесіді знаю. З вами завжди приємно спілкуватись, скажу відверто, і це приємно, як мінімум. Якщо ми говоримо про якісь більш глобальні речі, це потрібно робити для того, щоб вибудувати. Я ж представляю компанію і команду, тобто люди ж, не знаючи, що відбувається в компанії, яка структура компанії, вони ж приймають рішення і формують своє враження в першу чергу від особи, яка цю компанію представляє. І наша задача показати, хто такі Тасагро, з чого вони складаються і чому в нас, саме в нас потрібно працювати. Тобто це ключове завдання – це популяризація компанії в цілому, не моя. Я ніколи на жодній конференції не кажу, що ось бачите, амбіцій у вас немає. Абсолютно немає. Політика, Боже збав. Політика, я буду займатися краще реальним
бізнесом, реальними справами, ніж будувати якісь, ну, на сьогоднішньому рівні, можливо, коли в нас все зміниться кардинально, в чому я, чесно кажучи, в найближчій перспективі чомусь сильно сумніваюся. Про це можна думати наразі, та й в довгостроковій перспективі. Це не той напрямок і не те заняття, яким би я хотів займатися. А агро? Це любов на все життя. В 2010 році це, знаєте, як є якісь речі, як та ж сама риболовля, коли ви один раз захворіли, ви більше вже не можете вилікуватись. І, в принципі, не потрібно від цього лікуватись, те ж саме і з агро.